Він може відчинити двері не лише за паролем, а й за сканом вашого обличчя. А ще впустити всередину оселі тільки за допомогою відбитку пальця. Діана ділиться. Користується цим дверним замком вже 5 місяців. Особливо він зручний, коли повертається додому з важкими сумками. Та додає, придбати саме цю модель було найкращим рішенням. І ось чому. Для мене найважливіше було це те, що я можу дати доступ до квартири всім родичам, прибиральниці, там на майбутнє, якщо там буде няня чи ще хтось, я можу дати доступ, наприклад, на певну годину. Я користуюся, основне, це відбитком пальця. Це настільки зручно. От я прикладаю просто палець і відкривається. Я розумію, що ні в кого більше немає такого пальця, як у мене. Дівчина також додає, надважливим для неї є й те, що для цього замка існує спеціальний додаток в смартфоні, у якому ви можете слідкувати, хто прийшов до вашої оселі, та навіть пускати всередину. Але чи безпечно це? В неї фактично йде корпус замка і сам циліндр, іде як в звичайних механічних замках, як ви можете на будь-яких дверях побачити. А ззовні і всередині – це електронні накладки, фактично, які ззовні мають щитувач, який відкриває, наприклад, відбитку пальця, а всередині має мотор, який управляє цим механічним замком. Тому, по великому факту, це механічний замок з накладками електронними, які їми управляють. Фахівець додає, акумулятор цього замка розряджається приблизно раз на півроку. Якщо не встигли його зарядити, вихід із ситуації є. Тут є ось така штучка, таємний отвір, де можна відкрити як з ключем просто звичайним, але в мене нема ключа, тому я буду відкривати з допомогою повербанку. Тільки треба правильно вставити. Все, і він вже живиться. Сергій також додає, зламати пароль майже неможливо, бо там є варіації від 4 до 9 чисел. Даниїл Приходько, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».